Російська ракета вибухає на одному з газовидобувних підприємств. Це чергова ворожа атака на нафтогазову інфраструктуру на Харківщині. Тут знаходяться найбільші родовища блакитного палива в Україні разом із іншими енергетичними об'єктами. І з початку повномасштабної війни вони стали одними із цілей росіян. Як в таких умовах подавати людям газ, добре знають ці двоє працівників компанії «Укргазвидобування», що входять до групи «Нафтогаз». Закриваємо свердловину. Андрій та Євген – оператори з видобування, і їхня справа – робити так, аби все на цій установці працювало наче годинник. Інакше блакитне паливо не потрапить в домівки українців. Я, допустимо, или Женя на свердловині. Женя, закривай скважину. Газ із свердловини по трубопроводу потрапляє на установку комусної підготовки газу, далі на блок входних ниток. Це блок входних ниток. Війна і швидка окупація більшої частини Харківської області напарників заскочила зненацька. Що робити? Це питання вони собі навіть не ставили. Рішив, що треба робити свою роботу і вийшов на роботу. Треба було працювати, щоб люди були з газом. Якщо ми, допустимо, припинили подачу газу, то люди там декілька населених пунктів були без газу взагалі. Газ – це основа будь-якого опалювального сезону. А під час війни та енергетичного терору росіян – тим більше. Це добре розуміли напарники, але тоді не усвідомлювали, наскільки важко їм буде виконувати свою роботу. Ну, ми не знали, що там заміновано. Там же не написано було, що там міни. Кожен раз їдеш, кожен раз додому приїжджаєш, руки тремтять, сам бледний. До ось таких свердловин, розташованих у безкраїх полях, інакше як на тракторі, не попадеш. Їдемо на скважину. Це Олексій, він тракторист і на своїй ділянці знає кожну стежину. Так, нам тут поворачувати вже. Коли почалась війна, він хотів захищати країну, як і двоє його синів. Утім, у військкоматі відмовили через стан здоров'я. Тепер його фронт енергетичний. Ділянка, на якій він працював, опинилася в окупації. Та попри ризик, він все одно виходив на зміну. Адже від цього залежало газопостачання не лише у навколишні села, а й у магістральні газомережі. Окупанти обстрілювали нас. Я був на скважині і два прильоти було. Я просто від'їхав назад. Від'їхав і практично на те місце був прильот. І я бачив, як Ізюм бомбили. Видно, добре було. І коли в эту сторону самолеты били ракетами. И как российские самолеты падали, я видел. Свої історії роботи в окупації є і у Андрія з Євгеном. Одна з них, коли окупанти перебили чергову нитку газопроводу, вони отримали завдання – спробувати переключити потік газу на іншу гілку. Знали, якщо все вдасться, українські споживачі отримують додаткові 300 тисяч кубометрів на добу. Та щоб виконати це завдання, треба було їхати крізь ворожі позиції. І це могла бути дорога в один бік. Підрізає нас машина ж ця зетка, вискакують з автоматами, нас так от на машину поклали, що ви тут їздите, ну ми газовики, ми ще та саме, та нам, хто ви, такі ж мандри у нас були для того, щоб запустити, щоб зробити, щоб об'єкт пішов в роботу. Легенда, що ми подаємо газ тільки от на ці села. Тобто казати, що ми подаємо 300 тисяч на, як тоді, на Україну це казати не можна було. Від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну видобуток газу для населення і промисловості не припинявся ані на хвилину. Голова правління НАК «Нафтогаз України» Олексій Чернишов каже, видобуток вдалося втримати на належному рівні. У 2022-му компанія видобула 12,5 мільярдів кубометрів газу. Ним Україна грілася увесь опалювальний сезон, найскладніший в історії. Фактично, я вважаю, що ми виконали план. Такий дуже важкий період, і я пишаюсь досягненнями «Нафтогазу» за цей час. Деякі газові свердловини групи «Нафтогаз» опинилися в епіцентрі бойових дій, але наразі продовжують працювати. Всупереч ракетним обстрілам країни-агресора група «Нафтогаз» не зупиняла газовидобування.
Ця трійця – один із прикладів відданості своїй справі. За будь-якої погоди і попри обстріли вони на своєму робочому місці, бо розуміють, наскільки важливий їхній фронт. Від того, що вони роблять сьогодні, залежить не лише життя і добробут мирних, а й військових. В наше ЗСУ я вірив і буду вірити, всю життя буду вірити, тому що ми їм об'язані, чим можу, тим і допомагаю все одно. А як? І здесь, коли блокпости стояли, допустим, допомогу оказували, всім, чим могли оказували. Вдячність захисникам і лють до ворога. Уся група «Нафтогаз» конвертує в активне волонтерство і донати. Від першого дня війни і донині на фронт вже відправили близько 25 тисяч бронежилетів та шоломів. А ще авто, такі необхідні на передовій дрони і тепловізори, медичні набори і бандажі. Бо скрізь розуміють, нині усі мають стати єдиним військом, яке наближає перемогу України на усіх фронтах. Ірина Прокоф'єва, Дмитро Фурдак, Роман Сищенко та Микола Головко. ТСН 1+1. Марафон. Єдині новини.